Чим поплатився водій за сон за кермом? Які зміни можуть впровадити в освітній сфері? Та яке воно життя за лаштунками лялькових театрів? Про це і не тільки дізнаєтеся вже за мить. Врятувати життя волонтери та небайдужі містяни всіма силами намагаються допомогти малюку. Фігурне катання на автомобілях, витинання пілотів на чемпіонаті України з автослалому. Заснув під час керування на трасі Київ-Чоп поблизу селища Олесько. Летальне ДТП. Водій автівки заснув під час руху, виїхав на зустрічну смугу та зачепив вантажівку, після чого налетів на зустрічний легковик. Наслідок аварії загинув 29-річний син водія винуватця. Самого кермувальника госпіталізували до лікарні. Медзаклад доставили ще чотирьох, серед яких двоє дітей. Масштабна пожежа в центрі Львова на проспекті Свободи зайнявся будинок. Вогнеборці кілька годин намагалися погасити пожежу. Та так, що один із рятувальників потрапив до лікарні з підозрою на тепловий удар. Червоний півень зародився в апартаментах подобової оренди, які розташовані на другому поверсі будівлі, після чого перекинувся на ще дві квартири та горище. Помітив, що з-під даху диміло. Напевно, пожежа виникла на горищі. Пізніше вогнище розрослося під дахом по цілому периметру. Внутрі криші. Мешканці будинку про сусіда, в квартирі якого виникло займання, відгукуються неоднозначно. Вони якісь такі, я не знаю, я з ними не спілкуюсь, бо то моєї дочки квартира. Але як в тих шматах дивлюсь, як вони виставляють, вішають. Ну, чекайте, то навіть на смітнику і краще може. Осередком зародження червоного півня стала квартира на другому поверсі, в якій мешкав літній чоловік. Попередня причина пожежі – коротке замикання. Аби ліквідувати полум'я, на місце прибуло 10 пожежних машин. До нас надійшло повідомлення про пожежу у трьохповерховому житловому будинку на проспекті Свободи, 31 у місті Львові. Займання сталося, розпочалося у квартирі на другому поверсі, після чого воно вже поширилося вверх на третій поверх та на горище. Ймовірно, попередньою причиною займання стало коротке замикання електромережі. Загалом горіло два помешкання на другому поверсі, апартаменти на третьому та горище будівлі. Аби загасити вогнище, пожежникам довелося зняти покрівлю даху будинку. Пошкоджено дерев'яні балкони другого та третього поверхів, пошкоджено покриття даху на всій площі будинку, пошкоджена майже вся дерев'яна частина нафту. І над квартирою восьмою зараз ми з проєктантом з'ясовуємо ступінь пошкодження міжповерхового перекриття даного будинку. Пожежу вдалося повністю загасити близько 18-ї години. З постраждалих лише 24-річний рятувальник. У нього тепловий удар. А от мешканці сильно обгорілих квартир тимчасово проживають у своїх родичів. Оксана Павлишин, Дмитро Туз, «Правда тут». Обікрали тих, хто буцімто обікрав. Двоє молодиків звернулись до патрульних зі скаргою, що на них напали особи ромської національності. Вслід за ними до копів прибігли псевдонападники, які поскаржилися, що перші заявники поцупили у них телефон. Полісмени попросили всіх вивернути кишені. У львів'ян, що оскаржилися на ромів, було при собі 4 мобільних, один з яких схожий за описом на викрадений. Походження телефонів чоловіки пояснити не змогли, тож усіх учасників події забрали до Франківського відділу поліції для з'ясування всіх обставин. Менше папірців та значне полегшення роботи водіїв. Львівавтодор відкрив тендерні пропозиції на впровадження електронного квитка. На конкурс подалися 18 компаній з 16 країн світу. Наразі члени тендерного комітету лише перевірили наявність документів компаній-учасників. Єдина картка і жодного паморочення голови. Саме так характеризує Юлія майбутнє впровадження електронного квитка. Дівчина у дорозі проводить третину свого часу і запевняє, так не буде проблем ні з пересадкою, ні з оплатою проїзду. Це було б зручно, достатньо. Тобто не без потреби оплачувати кожен транспорт окремо. Можна мати один на всі. Хоча тут знову такий нюанс, як це сприймуть старші люди. Тобто, якщо молодше покоління буде легше, це сприймати, буде легше адаптуватися до цих змін, то щодо старших людей, я не знаю. Перевагою для старших людей буде те, що у водіїв не виникатиме жодних претензій щодо пенсійного посвідчення. Проте постояти у черзі за соцквитком доведеться доволі довго. А от шофарам залишиться тільки стежити за дорогою. Тож і ризик потрапити в аварію через відволікання водія значно зменшиться. Я думаю, що він повинен бути в загальному зняти напругу водія, який дає решту і слідкує за грішми і тому подібне. Я думаю, що нашим людям не буде подобалося, так як вони їздять зайчиком в основному, більша половина. Та й
із запровадженням еквитка зайчиком не бути, стверджують у Львівавтодорі. Адже кількість контролерів у транспорті збільшить, і штраф за безквитковий проїзд буде немалий. Усі технічні питання ще уточнюють, адже конкурс на тендер з впровадження еквитка у Львові тільки розпочався, а позиції усіх різні. Багато побачили, будемо так казати, різних пропозицій. Об'їхали там, в багатьох містах побували, подивилися, як працює, і певно вже сформоване є таке технічне бачення по відношенню до того, як має функціонувати система. І на основі цих бачень ми сформуємо технічні специфікації. На тендер надіслали документи 18 компаній з 16 країн світу. Найбільше пропозицій від корейських фірм. Пропозицію німецьких колег розглядатимуть окремо, адже компанія не встигла надіслати паперові версії документів. Переможця оберуть у грудні. А повноцінно запрацювати електронний квиток має у 2018-2019 роках. Я думаю, запровадити еквиток в Україні – це дуже корисно, тому що транспорт у вас дуже розвинений. Ви маєте різні автобуси, трамваї та тролейбуси. І я не знаю, як ви з цим справляєтесь. Еквиток є зручним, тому що ви зможете його використовувати впродовж місяця або року. Для цього у всьому громадському транспорті Львова встановлять валідатори для автоматизованої оплати за проїзд з допомогою спеціальних та банківських карток. Юліана Прядко, Дмитро Кравець, «Правда тут». Пенсійна реформа – крок вперед чи тупцювання на місці. Із жовтня уряд планує осучаснити пенсії для 5,5 мільйонів українців. Адже їхні виплати досі прив'язані до середньої зарплати 2007 року. Також поступово страховий стаж збільшиться до 35 років і на пенсію можна буде вийти у віці 60-65 років. Зараз гроші виплачують по єдиному страховому внеску, а з 2019-го планують запровадити накопичувальну систему. Тож майбутнє Літнім пенсіонерам вже потрібно задуматися про літні роки. Ліквідація ЄСВ, звичайно, це питання дискусійне, але єдиний соціальний внесок прив'язаний до визначення розміру страхових внесків, які людина сплачує в пенсійний фонд, і відповідно прив'язане до розміру пенсії, яка вона отримує. Автономія для шкіл. Міністерство освіти готує новий законопроект для навчальних закладів. Він складається з 12 пунктів. Тут передбачено 12-річне навчання, збільшення зарплати вчителям та їх добровільну сертифікацію. Відтак, якщо за цей закон проголосують депутати Верховної Ради, державний гаманець доведеться добряче потрясти. Дехто з політиків такий освітній законопроект вже назвав революційним. Окремі реформи можуть торкнутися і початкової школи. 12 років навчання, зарплата вчителям від 6 тисяч гривень, ротація директорів шкіл та добровільна сертифікація вчителів. Такий законопроект надасть українській школі автономію. Цю реформу називають революційною. Однак Міністерство фінансів бідкається. Коштів на впровадження новітнього закону може не вистачити. Дуже б хотілося, щоб держава знайшла такі можливості, все-таки підтримала вчителів в тому. Тому що якщо робити щось нове і не вкладати в це коштів, це... Ну як відремонтувати кімнату і не вкласти коштів в це? Так само тут революційні зміни йдуть власне в підході до навчання. Окрім того, реформують і початкові класи. Відтак, експерименти з освітою розпочнуть вже з вересня цього року. В пілотному проєкті братимуть участь 9 шкіл Львівщини. За новою програмою дітям та вчителям дадуть більше волі. А щоб вберегти малечу від стресу, оцінки ставитимуть лише з 3 класу. Є різні діти і по-різному вони реагують на оцінки. Звичайно, що є діти, які стараються здобути якомога вищі бали. Тому що це йде боротьба, це йде якась, я хочу більше знати, я хочу бути розумнішим. А інші діти, в яких є такі діти, яких навпаки ці оцінки пригнічують. Деякі львів'яни до безоціночної системи теж не готові. Треба оцінки ставити. Бо діти, як дитина приходить зі школи, я бачу, які вона має оцінки, тоді я вже знаю, як вона може вчитися. А то ні успіху, ні нічого. Подобається, коли оцінки ставлять, так цікавіше. Діти повинні бачити оцінку своїх знань, своєї праці, бо інакше це їх не стимулює
Вони не бачать, не порівнюють себе з іншими. Перші класи ще кажуть, що можливо, але старші є домеження, бо діти не будуть знати, що вони досягають, якої мети. Не подобається батькам і 12-річка. То забагато. Я до 10 забагато. Діти мучаться в тих школах. Трішечки забагато, тому що дитина виходить в світ вже досить дорослою. Ви розумієте, ну, напевно, сучасний світ до того прагне, що люди дорослішують пізніше і пізніше. За новою програмою у класних кімнатах теж відбудуться зміни. Будуть місця, де дитина зможе побути наодинці. Школа стане безпечним місцем без насильства, цькування та дискримінації. Відтак, в ідеалі учителі разом з дітьми та батьками стануть партнерами. Івана Галайко, Діма Тус, «Правда тут». 3 роки небесній катастрофі. 17 липня 2014 року поблизу міста Чистякове Донецької області сталася авіакатастрофа пасажирського літака компанії «Malaysia Airlines». Внаслідок падіння сталевого птаха загинули всі пасажири та екіпаж, а це загалом 298 осіб. Та лише 2 роки потому міжнародна слідча група оголосила перші результати розслідування. Ракетну установку, з якої збили літак, доставили на територію України з Росії. Місце пуску ракети – селище Первомайське, яке в той час було під контролем російських бойовиків. До числа підозрюваних входять близько 100 осіб. Виклик системі. Після того, як, здавалось би, комуністичний режим остаточно ліквідував підпільні патріотичні організації Західної України, боротьба з репресивною машиною набула нових форм. У другій половині 20-го століття на зміну збройним повстанням прийшов ненасильницький опір дисидентів. Про покоління тих, хто відважився на виклик системі – далі у сюжеті. Не мечем, а словом. До 80-го дня народження дисидента, багаторічного політв'язня та одного із засновників Гельсінської спілки Івана Геля на фасаді будинку, де він проживав, встановили меморіальну табличку. Вшанувати пам'ять борця із тоталітарним режимом прийшли бойові побратими, однодумці, родичі та друзі дисидента. Важко недооцінити роль пана Івана Геля, світлої пам'яті, яку ми сьогодні вшановуємо. В часи Радянського Союзу, власне, взяв цю ініціативу за відновлення історичної справедливості, щоб відновити греко-католицьку церкву в своїх правах, в своїй діяльності. В умовах окупації, коли тоталітарна система намагалася стерти національну пам'ять, Іван Гель брав активну участь у виданні та поширенні самвидаву, зокрема, публіцистичних творів та поезії шістдесятників. Був такий випадок, що коли вони з отцем їхали сповідати жіночку старшу, їх перепинили кагебісти з міліціонерами і так збили. Отця Петра кинули в лісі, накрили ріщем, думали, що він вже покійний. Івану повирували з голови волосся і зразу його арештували і посадили. Гель добивався легалізації катакомбної церкви. З його ініціативи створили Комітет захисту Української греко-католицької церкви. Разом з іншими активістами цього руху Іван Гель проводив пікети у Москві на Арбаті біля урядових установ Києва. Дисидент провів ув'язнені 16 років, на засланні ще 5. Проте ні тюремні грати, ні концтабори не зламали його дух. Євгенія Громило, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Врятувати від лейкемії маленькому львів'янину необхідна наша допомога. 3-літній Орест Бобко вже понад 2 роки бореться за своє життя. У малюка гостра лімфатична лейкемія. Після тривалого лікування хвороба знову дала про себе знати. Прооперувати хлопчика зможуть у Польщі. Однак ціна життя – 120 тисяч євро. Волонтери та небайдужі містяни всіма силами намагаються допомогти малюку, тож організували велику благочинну програму. Тест-драйв електромобілів, маневри байкерів та стрибки з висоти – усе для того, аби зібрати необхідну суму. Повітряні кульки, торт та квіти – це недільний ранок під Чорнобильською лікарнею. Волонтери та рідні прийшли привітати Орисю Бобку з днем народження. Зараз ця жінка мріє лише про одне – одужання свого малюка. Її 3-річний син вже майже місяць проходить курс хіміотерапії. У маленького Ореста гострий лімфобластний лейкоз. Нам поставили діагноз у 2014 році. Ми лікувалися рік. І пішли додому на 9 місяців. За 9 місяців нам це не вернуло хвороба назад. Ми знову попали в лікарню, 10 місяців ми це лікували, і тут же нам за 2 місяці знову це навернуло то саме. Болісні процедури виснажили малюка. Температура, стоматит, йому боляче навіть посміхнутися. Трансплантація кісткового мозку дитини – єдиний порятунок для родини. Та ціна надскладної операції – 120 тисяч євро. Прооперувати малюка погодилися в Польщі. Зараз родина, заручившись підтримкою волонтерів та благочинних фондів, збирає необхідні кошти.
Ми розпочали збирати кошти для Орестика Бобка 3 тижні тому. Тобто сьогодні 21-й день. Я кожен день рахую, тому що у нас є такий марафон, проходить в мережі Facebook. Переведи 100 гривень і запроси своїх друзів. Реально зараз на даний момент зібрано вже 45 тисяч євро, тобто практично за 3 тижні це чудова сума. Аби допомогти врятувати Орестика, на арені Львів організували культурний калейдоскоп подій для збору коштів. Охочим продемонстрували символічний тест-драйв електромобілів та найбільше присутнім, а особливо дітям, припали до душі поїздки на залізних конях байкерів. Нам це дуже приємно, що ми своїми діями можемо допомогти комусь спасти чиєсь життя, чиюсь долю. Вже деякі дітки з нами їздять не перший раз. Так що ми вже привикли до того. Тим більше, ми теж розуміємо, деякі дітки хочуть швидше, деякі помаліше. А рекордсмен світу Олег Тягнезуб потягнув зубами 7-тонний вантажний тягач. Намагаюся долучатись до таких хороших і благородних акцій, тому що наша мета – якнайбільше розповісти про цю проблему. Чим більше людей знає, тим більше зможе допомогти. Завершили культурний захід стрибками з висоти. Ризикнути вирішив і тато Ореста. Дуже-дуже вам всім дякую за те, що ви нас підтримуєте. Це фантастична підтримка за такий фактично малий термін. Зібрати таку суму – це дійсно велика сума. Зі свята на арені родині передали 27 тисяч гривень. Ще понад 15 тисяч гривень надійшло від небайдужих та парафіян храму Пресвятої Богородиці села Мшана. Загалом вже вдалося зібрати 48 тисяч євро. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут. Та на цьому благодійні дійства не завершуються. Одна маленька дитина, яка вже кілька років бореться за життя, згуртувала довкола себе чимало добродіїв. Намагалася назбирати кошти на лікування Ореста і у парку культури. Тут провели акцію «Молодь для батьків». Каже, будь здоровенький хлопчик. Каже, так. Та, скажи, будь здоровий хлопчик. Так. У зоні відпочинку парку культури відбувалися різноманітні тренінги та майстер-класи для дітлахів. Конкурси спрямовані на налагодження дружніх стосунків у родині та досягнення взаємопорозуміння між поколіннями батьків і дітей. Одне із завдань для малечі – намалювати власну родину у вигляді тварин. Виготовляли вітальні листівки і для родини маленького Ореста Бобка. Ми запланували собі сьогодні зробити гарну велику листівку усі гуртом, хто зібрався на сьогоднішньому заході. Ми приготували олівці, наліпки і хочемо в такий спосіб підтримати душевно усім великим колективом, котрий зібрався цю чудову родину. До збору коштів долучилися і переселенці із Криму. Вони нещодавно відкрили у Львові кафе, де випікають різноманітні смаколики. Сьогодні ж кримчани влаштували ярмарок. Частина зібраних коштів піде на лікування Ореста. 50% нашої виручки всієї ми віддаємо на допомогу дитині. Плюс є скринька і багато хто лишає решту дитини. Та не лише благодійники допомагали збирати гроші для маленького Ореста. У нас є певні меценати, які зголосилися надати нам сертифікати. І салон краси, там різні ресторани. Ті сертифікати будуть розігруватися за аукціону і вилучені кошти підуть на дитину. Вже за 2 тижні Орест поїде до польських медиків. На лікування хлопчику ще залишилося зібрати понад 70 тисяч євро. Допомогти врятувати життя малюка хворого на лейкемію можна дуже просто. Варто лише перерахувати кошти на банківську карточку батька дитини. Реквізити та номер телефону ви бачите зараз на екрані. Наталя Галецька, Григорій Сюськін. Правда тут. Казочки за лаштунками. Лялькові театри тішать львів'ян своїми виставами вже багато років. У головних ролях – казкові герої, створені з глини, гіпсу або ж тканини. Та поринути в чарівний світ байок змушують ті, хто вміло ховається за лаштунками. Ми ж вирішили дізнатися, як і чим живуть лялькові домівки та їх мешканці. Гамлет у театрі з'явився нещодавно. Цей актор доволі дружній, проте найбільше він товаришує із своєю колегою по сцені Надією Крат. Зараз у Гамлета репетиції ледь не щодня, оскільки вже восени відбудеться його дебют на великій сцені.
Я буду досліджувати. Я буду досліджувати себе, цей світ, вас, а також те, що нами керує у наших вчинках. Я думаю, це цікаво для багатьох. У лялькових театрах не обходиться і без казусів. Доволі часто головні персонажі показують свій характер та просто виходять із-під контролю. Проте актори своєю майстерністю роблять усі недоліки непомітні. А на сцені інколи лялька може себе повести зовсім неадекватно. Якщо їй буде не подобатись або глядач, або актор, вона може якби вирватись з рук, вона може якби відмовитись грати, вона може сказати якісь зовсім інші слова. Це, повірте мені, це не просто так. Непередбачувані ситуації – це під час вистави, коли відлітає або вухо в ляльки, або ручка, або ніс. І це видно, звичайно, ті дітки, які сидять поруч біля сцени, відразу біля мансцени, то, звичайно, замітно. А от колега Гамлета по сцені переконана, потоваришувати можна із кожною лялькою. Варто лише їй приділяти достатньо часу на репетиціях. Існує поширений стереотип серед такого, скажімо, обивателя, що лялькове мистецтво – це якась така забава. Ну, подумаєш, дорослі люди приходять і беруть в руки ляльок і бавляться. А насправді це зовсім не так. Це дуже така кропітка праця, тому що кожна лялька потребує спеціального підходу. Аби спектакль пройшов ідеально, актори готуються до вистави щонайменше декілька тижнів. Ти сидиш, коли лічує. Як лічує, ти мовчиш. Ти мовчиш, коли сиджує. Я гуляю, ти сидиш. Та працюють над виставою не лише актори, а й художники. Саме вони вигадують зовнішній вигляд головних персонажів та усі їхні рухи. Ти маєш продумати масштаб, щоб вона не губилась, кольорову гамму, образ створити даного героя. Тобто ти маєш ознайомитись з характеристикою того героя. Забава для дітей та дорослих, проте за лаштунками все зовсім інакше. Оскільки перед самою виставою потрібно перевірити усіх ляльок, яких задіюватимуть у спектаклі. Та найважче правильно задекорувати сцену. Зразу прийти сюди, то дуже важко, але в процесі воно трошки важко, тому що якби було йшла один день вистава кожен день, то її можна було запам'ятати, але вистави міняються кожен день і різні вистави, тому що стараємося вчитися один одному допомагати. В обласному ляльковому театрі планують незабаром створити музей. Тут мешкатимуть ляльки-актори, які вже завершили свою зіркову кар'єру. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут». Швидкість та маневри – це не весь перелік переваг автослалому над звичайною їздою. Такої майстерності, як в учасників третього етапу чемпіонату України, в автошколі не навчать. До Львова з'їхалися тільки найкращі представники фігурного катання на автомобілях. Чим водії дивували публіку, бачила й наша знімальна група. Одні скажуть, вітер в голові, інші – чому так поволі їдуть. На третьому етапі чемпіонату України з автослалому пілоти в темпі вальса вимушені об'їжджати конуси та стійки, які без того падали через легіт. Та автопілотам, аби отримати бажану порцію екстриму, ніщо не ставало на заваді. За гострими відчуттями до міста Лева приїхали й тендітні леді, яким здавалося б швидка їзда не по зубах. Та її маневрам рівних не було. Коли одні дівчата місяцями вчаться паркуватися, вона дивує усіх так званим поліцейським розворотом. А ви знаєте, це порівняти, ну я навіть не знаю з чим, але це дуже-дуже захоплююче, коли в тебе червоний, жовтий, зелений, все, планка падає, ти їдеш, ти нічого не бачиш, крім себе, автомобіля і твоєї траси. Проїхала не найкраще не тільки через складну трасу, а й тому, що вперше змагалася на задньопривідному автомобілі. Далеко не всі могли безпомилково подолати те, що для них підготували організатори. Стійки падали, проте бойовий настрій залишався. Не без помилок проїхав трасу і львів'янин Іван Ракус. Зранку погода внесла свої корективи, але зараз стараємось боротись з погодніми умовами. Вже наразі траса висохла, міняємо конфігурації автомобіля, резини. І пробуємо їхати швидко. Автомобілі, на яких можна змагатися, найрізноманітніші – від іномарок до копійки. Проте основним чинником все ж залишалася не начинка автівки, а рівень майстерності спортсмена. Адже невправним водіям в автослаломі не місце. Аби пілотам було важче, з кожним етапом змагань організатори зменшують відстань між фішками.
Зменшили це вже до 5 метрів, і от саме сьогодні на цьому етапі ми бачимо, що майстерність пілотів, да, росте саме тоді, коли от є ось такі зажаті відрізки на трасі, да, не дають розігнати сильно автомобіль, але при тому на меншій швидкості динамічно їхати боком, розвертати автомобіль на будь-який градус. А вертіли своїми автівками від 90 до 560 градусів. Такими навичками тут могли похизуватися усі. Та чи не найвправніше заносив машину ось цей чоловік з Черкас. Все виходить, фігура непогана, така зажата трішки, якраз те, що подобається. Хороша фігура. Найскладніша змійка, там де дуже затиснуто, дуже важко поміститися. А так, в принципі, тяжких елементів немає, ну, можна їхати. Спортсмени від'їздили уже 2 етапи в Рівному і Харкові. Проте львівська траса і атмосфера до душі припала найбільше. Як і усіх учасників Владислава, цей спорт вабить не тільки через викид адреналіну, а й своєю дешевизною. Їздить молодик на своїй старенькій Хонді. Їй майже 30 років, також як і мені. Але ви бачите, що, мабуть, всі чемпіони зі слалому їдуть на цій моделі. Так, готував. Ще щось треба доробляти, але на даний момент це нормально. Попереду на учасників чекає ще 2 етапи чемпіонату. Після столиці Галичини пілоти зустрінуться у Дніпрі, а згодом в Києві. Тоді й визначать найкращого майстра вишивання на автівці в Україні. Андрій Дідоводюк, Григорій Сюськін. Правда тут. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.